Привіт, друзі! Сьогодні я зроблю те, що робив приблизно 8-10 років тому, а саме порівняю дві задні велосипедні втулки VeloSteel та Eagle. Вони є наближеними копіями до втулок Torpedo, котрі були придумані більш як 130 років тому. Давайте спочатку зовні глянемо, яка є різниця між ними. По-перше, VeloSteel гайки такі відкриті з копачками, індійські звичайні гайки. Також на корпусі VeloSteel є ось такий напис VeloSteel 3.21, напевно це коли випущена. А також на тормозному рычагу також є виштамповка така VeloSteel Made in Czech Republic. Це основна така відмінність зовні. Також тут зірочка є з такими прорізами. Індійських звичайних, хоча може і тут така бути. І колір більш такий сірий, до світлого. Тут 19 зубців, ще продаються на 21 чи на 22 вроді би є. В індійській втулці напис Original Eagle 1, 2, 3. А також тут Eagle. Може бути втулка Master, вони схожі. Різниця між ними. Eagle є шайбочки, а у Master шайбів нема, там така гайка більше, така з шайбою. Також цікавий факт, що хочу сказати. Дивіться, праворуч цей Eagle індійська, тут отвори десь приблизно 3,5 мм. Тут можна запхати шприху тройку, тобто G11. Тут же отвори стандартні, напевно десь 2,5. Сюди максимум можна всадити шприху G12. Наскільки я пам'ятаю, раз ми не були, то входила вона. G11 точно входить, вона має 2,2. Так спокійно, що входить. Але трійки сюди вже не запхаєте, хіба висверлювати, але висверлювати тут такий гемор, що краще з тим не зв'язатися. Тож давайте, колеги, я це все розберу і зараз подивимося, що всередині. Так, друзі, усе розібрав. Праворуч Eagle, ліворуч VeloSteel. В принципі, то саме абсолютно, тільки є деякі відмінності, які зараз вам покажу. Перше, розпочнемо зі стаканів. По формі схожі. Індійський трішки вищий, може на 2 мм. Так, різниця. Беремо VeloSteel. Зацініть, в якому стані доріжки, по яких ходять кульки наші. Оце поліроване, шліфоване, поверхня гладенька. Як з одного боку, так і ще краще з іншого. Бачите? В чудовому стані. Так само середина, теж така приємна, навіть не видно, що її точили втулку. Беремо індійську. Хочу сказати, що це дуже класний екземпляр. Пише оригіналь. Теж одна сторона шліфована, інша трошки гірше, але теж шліфована. Тобто оця, що пише Eagle Original 1, 2, 3, йде зі шліфованими дорожками. Зазвичай тут такий трешак, що то страшно дивитися. По якості металу я не знаю. Що оце, мені тяжко сказати, в мене немає твердоміра. Далі, задні зірочки. З своєї практики скажу, що ці, що йдуть в комплектах індійські, вони досить непоганої якості. Можна їх сміло брати, слухайте. Не знаю, чи ви можете зацінити, але оце нормально є. Тепер візьмемо VeloSteel. Можна сказати, що навіть напильник її більше бере, ніж оцю. По кількості зубців вони однакові йдуть на 19. Так, різницю тепер показую. Міряємо індійську. Індійська в нас іде десь 36,1, 36,2. А оця буде мати менше. Вона має 35, навіть не доходить. 34, приблизно і 9, скажімо 35. Тобто зірочка світового стандарту, європейського, а це силковий розмір. 35 мм, 36 мм. Вже є різниця. Наступне, це оці тормозні рычаги, важелі. Тут нема що рівняти, ці штуки ніколи не ломляться. Я не знаю, чи хтось колись їх шукав, чи ні. Буває хомутик, чи там різьба загубиться болтик чи гайка. Так, але вони не ломляться, тут нема що рівняти. Хоча форми, бачите, в них інші.
Тут такий круг з лисками, а тут трошки по-іншому. Не суттєво. Далі осі. Це як ліво велостіл, справа індійська Eagle. В формі однакові. Ця має лиску проріз. Ця теж має проріз такий. Тут різьба М10х1, тут 11х1, тут 10х1, тут і тут. Конуса схожі. По довжині оцей конус можна на міліметри десь 1,5 довший від цього. Не шліфовані конуса, що індійський, що велостіл. Це мене засмутило. Тут конус теж не шліфований. І ці конуса, важливо, що додам, вони мають завжди бути закручені до упора. Нагло їх заганяйте, щоб вони не відкручувалися. Бо тут контргайки нема. На кінці, з правого боку, кожна з вісок має отакий квадратик під 7. Дуже важливий елемент. Без цього квадрату настроїти нормальну втулку у вас ніколи не вийде. По твердості індійські конуса, оці вони не здалі. Якщо маєте можливість, шукайте фірмові конуса, там шимановські, якісь там квандо хоча б, щоб була різьба М10х1, але вони є коротші. Ці конуса йдуть ось десь отакі, і тут треба ще якусь проставочку додавати, або взагалі можна дати контргайку зажати. Йдемо далі. Тепер маємо ось такі елементи. Це правий пильничок і кільце, яке тримає зірочку. Тут практично все те саме. От той більше може трошки такий опуклий, але то фігня все. Там волога і болото буде проходило через той, що через той. Гайки, що прижимають колесо до рами. Це індійські, от дивіться. Цей Eagle, вона ось така йде. От. І тут що дуже паршивенько, дуже ослаблена різьба сильно. І дуже великі фаски познімали, подивіться. З того боку там чуть не 1,5 мм фаски зняли. А тут взагалі ще більше, певно, 2 мм. І тих вітків там мало що лишається. Якщо сильно тиснути, дуже легко зірвати різьбу. І на гайці, і на вісці. Велостіл, гайка. Отака у нас на осак. Зараз фокус. Велостіл, гайка ось така купачкова, довша набагато. І подивіться, наскільки більш тут різьби. Ну, тут десь приблизно міліметрів 10, може 11 різьби є. Порівняти там 6 мм тантої. Тобто ця буде вам краще зажимати. По-любому. Ця гайка на 17, а ця, певно, на 15. Ні, брешу, 14. Оця 14 велостіл, ключик треба, тут 17. Скажу такий лайфхак, що зразу ті гайки викидайте і ставте, наприклад, тут від таври і від шарової опори, там де теж гайка 10х1, вона міцніша і набагато більшу різьбу має. Так, переходимо до контргайки і шайбочок. Велостіл не має шайбок, не оснащується шайбами. Оця Eagle оснащується. Але є ще мастер, то там мастер нема шайбів. Це індійська контргайка. Ну, в даному випадку, я би сказав, фокус. Вона досить товста, десь приблизно міліметри, можливо 4. Так, 4 мм вона має. То ще нормальна їй буде контргайка. І отака штопорна шайба з вусиком ось тут. Вусик важливий елемент, теж не є найтонша. 2 з копійками. Велостіл у нас де ось така контргайка. Це підключна 17. Вроді би. І з такими от насічками. Дуже класні штуки ці насічки, я вам скажу. Так, певно теж 4 мм. Так, 4 мм. Між контргайкою і стопорною шайбою ще отакий от є шайбочка груба. Тут стояла між ними. І сама штопорна шайба, подивіться, яка масивна. До 3, 2,8 мм. Діаметр її. Дивіться, який масивний пиндик, що його буде непросто зірвати. Плюс, однозначно плюс для велостіла. І я скажу, коли її відкручував, то дуже добре було зажато. Оці от насічки дуже класно тримають. Краще любого того гравера. Наступне у нас мова піде про лівий конус. Оце є конус індійської втулки, чисто як совковий, практично один до одного. Отут доріжка ходить кульки наші, бачимо, вона не полірована. Це просто виточка, хоча якісна виточка. Я вже бачив тут такі, що чуть не ступеньки. А тут воно йде нормально виточно. І отакий от пильник йде.
Просто щоб був, скажімо так. Різьба тут 10х1. Тепер велостіл. Подивіться. Чудовий конус. Тут заполіровано, все суперово. Не так як правий. Дуже гарно заполірований. І от нас де от під такі глиски. І пильник тут де вже отакий от великий. Не оцей маленький. Хоча він там мало що поможе нам, але все ж таки тут захист такий буде зовні. Зараз покажу. Є стакан, він буде находити отак, бачите. Тут менше шансів, що налізе болота, щось такого. В індійській трохи по-іншому, індійська буде отак от. Тут буде щілина. І воно вже буде гірше. Ну, хоча воно все є до одного місця той захист. Тут головне оці поліровані дорожки. І можливо якість металу. Наступне це тормозний барабан. Конструктивно схожі. Тут де пластина пружиниста, а тут кільце. Бачите. Сірий такий метал, тут більше до чорного. Конструкція проста. Чого складного нема. Звертайте завжди увагу, щоб оці зубці були не зализані. Всередині є такі зубчики. Не видно. Може тут буде ліпше. Отут ліпше видно, бачите. Що вони були в хорошому стані. Також мені попадалося нові індійські втулки, яке отой проріз був не до кінця зроблений і вони взагалі не розходилися. І приходилось самому молотком їх роздовбувати на дві половинки. Оцей тормозний сепаратор далі, індійський, і велостіл. Різниця, ну трошки є. Дивіться, тут яка бляшка товщиною, ну тяжко мені заміряти. Не знаю, не вдасться мені це заміряти. Хоча 1 мм, оця латунка, латунна штучка має точно 1 мм. Велостіл вона набагато тонша. Вона 0,7 десь має. Оці вусики мають дуже важливий вплив під час того, як ви їдете, щоб був зацеп, і гальмуєте. Вони туди і сюди працюють. Тут трішки можна дати змазки. По якості металу не скажу. Наступне, що я буду порівнювати, це підшипнички. Конструкція ідентична, що там. Два більших на 12 кульок і один менший на 7. Так само в чеській. 2 по 12, 1 по 7 і такий от пильничок, щоб болото не заходило. Різниця є суттєва. Тут кульки 6 мм діаметром, що в малому, що в великих, а тут 6,35, це 1/4 дюйма. Тобто кульки тут більші. І завжди, коли я складаю колеса, я стараюся ставити 6,35, оті от маленькі особливо підшипнички. Вони краще тримаються і нема таких люфтів, коли колесо менше ковбасить. По якості теж важко сказати, але якщо таку в руку взяти і почати стискати, то тут не стиснеш. А як взяти оцей віночок, бачите, не знаю, чи ви бачите, але я чую, що він йде. Просто чую, що він під зусиллям починає згинатися. А ще кращий варіант – це от малий віночок замінити кульками. Там 9 кульок лізе, напевно. Тут є 7, а влазь за 9 і ставити грубші на 6,35 мм. Наступне, напевно, найважливіший елемент, який я буду порівнювати, це є ведучий конус. Справа індійська втулочка, всім вам знайомий, цілковий 1 до 1, проточка на одне кільце, проточка на маленьке кільце, середина ось. Дорожки не поліровані, не шліфовані, не поліровані абсолютно. Просто виточка, що йде під великий підшипник, що під маленький. Тепер ведучий конус велостіл. Виглядає він якось ось так. Зовсім по-іншому, не по-іншому, трошки по-іншому. Нема того такого пиндика. Доріжка одна полірована, бачите, під великий підшипник. І всередині теж полірована. І такого воно кольору. Відцинковане, напевно, чи що. Можливо, менше буде ржавіти. І теж воно йде під штопорне кільце. В чому різниця? Різниця, я вже сказав, що воно тут поліроване, там ні. Тут оця верхня корзинка ставиться отак і фіксується ось такою приблудою. Вона тако просто зажимається, запресовується і утримує нам ось цю корзинку. Але скажу вам, що якщо ви тої фіні не поставите, то все буде добре. Воно таке, тільки щоб коли розбираєш, все не розлетілося. Тут же ж в індійській йде отаке кільце маленьке. От його зняти буває дуже тяжко.
Просто нереально. Навіть якби його хотіли поламати, побити, що тут дуже така глибока виточка, зняти дуже важко. Далі, ролики. От індійські ролики і чеська йдуть ролики. 6,5, 5 штук. І тут таке враження, зараз зближу. От дивіться, добре можете бачити зблизька. Таке враження, що їх хтось рубав сокирою. Не точені вони, там якось не шліфовані, абсолютно. Нарубані на кавальчики, був прутних там 6,5, нарубали на кавальчики і далі так. І так далі. Але, якщо ми подивимося на ролики велостіла, то я вам скажу, вони далеко не втекли. Вони теж якісь такі рубані і чорного кольору. Там ті були блискучі, а ті чорні, не знаю, чи вони такі вороньоні, чи гартували їх. Ну, от вони не сильно кращі. Бувають набагато цікавішого вигляду. Ще от вам покажу зблизька ось ці корзинки. Ну, тут різниці такого нічого нема. Вона тільки от поломиться, коли вона двоє розлетиться. А так тут нема чому зношуватися. Прорізи. Тут такі два вусики і все. Ось так, друзі. Провів я таке невелике порівняння для вас. Втулки заднього колеса велосипеда звичайного, ідол індійської та велостіл. Пише Чехія, але мені було б дуже цікаво, де той завод знаходиться в Чехії. Я би хотів поїхати, спеціально поїду, подивлюся. Якщо він такий є. Хто знає, напишіть. Основна різниця. Стакан в чеський велостіл, гарно пошліфовані доріжки. Тут теж щось похоже на шліфовку, хоча попадається не дуже шліфований завтра, то звертайте увагу на це місце. По якості металу не скажу. Тут тільки буває 2,5 отвір, а тут взагалі 3,5, напевно, що висверлений. Конуса задні не шліфовані, що велостіл, що в індійської. Лівий конус велостіл дуже гарно пошліфований. От він там, індійської не пошліфований. Підшипнички з кульками 1,4 дюйма 6,35 мм, тут 6 мм. Підшипнички явно гірші. Конуса, не конуса, а ролики. На вигляд мені паршиві шуті, але можливо ці от якості будуть кращі. Ведучий конус сильно відрізняється, самі бачили. Тут, хоча тут все пошліфоване, гарно зроблено. Тут не дуже пошліфоване, взагалі не пошліфоване, але такого привичного для нас вигляду. Ну і ще от контргайка іншої форми. Тут така, хто тяжче бавиться, хто не дуже вміє, не має набиту руку, то йому непривично. Тут звичайна така от контргайка. Ну і зірочки. Діаметр індійської, як в совкових, 36, а це як в європейських шимановських зірочах любих, чи там сакс, чи яку візьмете 35 мм. Ну, я кажу, все воно таке саме, там просто інші виробники і трошки по-інший підхід, напевно, до виробництва. По цінах. Якщо от на даний момент брати зі стаканом цю індійську, ціна $10,5 виходить. Кажу в доларах, бо тому що цікаво буде через деякий час порівняти. Оця велостіл коштує 16 десь приблизно, плюс-мінус, де знайдете дешевше, дорожче. Що я би казав, рекомендував однозначно брати велостіл. Однозначно. Навіть як ви складете колесо на ній, воно крутиться дуже приємно. Ви не чуєте нічого, ніяких звуків. Можливо, це зроблю, вам покажу колись, якийсь шорт зніму. Пишіть, що ви хотіли ще побачити. Може у вас якісь ідеї є, бо я вже все бачив, все перепробував в тому всьому. Дякую за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний, коментуйте, щось пишіть. Всім всього найкращого. До побачення.